Добрий вечір. Я Дмитро Добродомов, і це проєкт у прямому ефірі «Хто як живе». Щосереди показуємо усі знакові події та рішення, скандали та резонансні теми, що сталося протягом тижня. Як вони позначились на житті та роботі можновладців, ну і пересічних громадян, тобто нас із вами. Добробут котрих напряму залежить від цих рішень та дій. Цього тижня ми говоримо про такі теми. А так можна було? Школам жорсткий карантин та закриття? Живіть на позитиві, перш за все. Слугам народу масовий з'їзд без масок. Що по чим? Зеленський обіцяв зниження тарифів. На те починається, на повний капець закінчується. Правильно. Тариф на комуналку. А газ для населення з вересня подорожчає в половину. Невдобно вийшло. Ніяких привілеїв для своїх? Жодного кума чи військового друга я не буду призначати. Президент хотів дати довічну стипендію своєму батькові. Хто тут у нас? Нові обличчя на митниці. Ми будемо призначати нових людей. Люстрований корупціонер повернувся до керма. Обіцянка цяцянка. Сезон посадок минув, а врожаю нема. Ми будемо саджати. Зеленський більше не реагує на хабарників. За кількістю нових випадків COVID-19 Україна вже на 13-му місці у світі. Станом на сьогодні, 9 вересня, маємо понад 138 тисяч хворих. Майже 2600 нових випадків за цю добу. З вересня тема масок стала актуальнішою. За новими жорсткими правилами пішли на навчання школярі. Ну, зовсім не такий новий навчальний рік для «Слуг народу». Депутати готуються до місцевих виборів, і тут про маски ніхто і не думає. І штрафувати за порушення їх теж не будуть, бо беруть вони приклад з президента. Про два паралельні світи під час пандемії у матеріалі наших журналістів. Вже півроку живе карантином. Захворіло понад 130 тисяч українців. Поліція полює на простих людей на вулицях. Немає маски? Штраф від 17 тисяч. А як в цей час живеться владі? А у влади вибори на носі. Тому який карантин? Всі на з'їзд партії. Коли ми назначили дату з'їзду, у нас 8 чоловік в цьому офісі заболіли коронавірусом. Але нікого це не зупинило. Президент не дозволить якимось випадковим людям зірвати його грандіозні плани. Вони мікроби, вони бактерії у вашому здоровому організмі. Власне, про мікроби і бактерії. Зверніть увагу, без масок усі. І голова Верховної Ради Дмитро Разумков, і прем'єр Денис Шмигаль, і сам Володимир Зеленський. Соціальна дистанція? Ні, не чули. А справді, чого їм перейматися? Їхній лідер, який у червні у Хмельницькому порушив карантин, штрафу не сплатив, бо президент недоторканий. У «Слуг» є дещо важливіше. Намічається новий політичний рік. Оце так контраст із початком навчального року у школах, де зобов'язали носити маски і вчителів, і батьків. Зразу ніхто не виходить. Навчальний рік зустрічають по-новому. Ми розробили відповідне правило, максимально комфортне. Ну як комфортні? Хіба що для концтабору. Ось кілька рекомендацій з освітнього сайту. Вхід та переміщення по закладу освіти буде відбуватись відповідно до розроблених маршрутів з використанням розмітки на підлозі. Виокремлення зон переміщення для різних вікових категорій. Забороняється допуск до закладу освіти батьків або супроводжуючих осіб. Реакція батьків не забарилася. Розробили графік ходіння шкільними сходами. Перший урок починається у різних класів по-різному. Ніхто не питає у батьків, чи зручно їм через це кожного дня запізнюватись на роботу. Максимально комфортний.
Міністерство фінансів нам дало відмову щодо фінансування. Живіть на позитиві, перш за все. Який позитив? Правила є, а бюджетних грошей немає. Тож маски і антисептики за свій рахунок, скаржаться батьки. Мабуть, усі гроші пішли на з'їзд слуг. Школа не забезпечена масками, тому кожна дитина повинна мати дві маски, змінювати через 3 години та мати дезінфектор особистий. Красномовне пояснення. Так, поліцейський в Сумах намагався оштрафувати маму з дитиною за відсутність маски. Не смотри, повернись ко мені, не смотри, дядя балується. Ну, пригадуйте, ще в березні, коли почався карантин, «Слуги народу» запровадили монобільшістю в парламенті суворі покарання за порушення карантину. Штраф від 17 до 54 тисяч гривень або арешт на 6 місяців. Якщо порушення призвели до смерті людей, злочинець може сісти у в'язницю навіть на 5-8 років. Ну і з березня взагалом склали близько 22 тисяч адмінпротоколів на майже 9 мільйонів гривень через відповідне порушення карантину. З них українці сплатили 557 тисяч гривень. Ну, про це офіційно повідомили, жваво відрепортували у Нацполіції України. До речі, саме поліція, котра охороняла з'їзд «Слуг народу», чомусь так само жваво, згідно ухваленого ними же закону, ну, до учасників не мала жодних претензій, ні усних, ні адміністративних. Тобто жодному учаснику, котрий був без маски, не дотримався дистанції, ніхто навіть не додумався виписати штраф за порушення карантину. У тому числі і президенту, і прем'єру, і спікеру Верховної Ради, котрі були на з'їзді без масок. Причому робили це в абсолютно такий, знаєте, цинічний, зухвалий спосіб на очах у всієї країни. Ми всі побачили, що окремим, тобто можновладцям, можна все, так? Ну, а нам з вами, за нами бігають, нас намагаються штрафувати. Як це зробили сьогодні, наприклад, у Тернополі? Ви вдумайтесь, поліція одночасно склала адмінпротоколи на 31-го директора шкіл, які наважились відкрити школи попри заборону, тому що місто перебуває у червоній зоні. Ну, а мер міста не лише Тернополя, а ще й кількох міст, як Чернівці, Івано-Франківськ, сказав, що вони не підкурятимуться цим абсурдним рішенням, особливо на тлі того, коли ми бачимо, що всі можновладці чхати, в принципі, хотіли на цей карантин. Більше того, поліціянти попередили, що у випадку, якщо хтось з дітей захворіє, вони обов'язково порушать кримінальну справу. От мені особисто цікаво, а чи порушать кримінальну справу проти організаторів того з'їзду, який побачила всі країни, якщо хтось з депутатів там захворіє. І сьогодні, якраз у Хмельницькому, президент Зеленський в притаманній йому формі звернувся до мерів, які не хочуть, відповідно, повторно вводити жорсткі карантинні правила. Цитую Володимира Зеленського. Я розумію, що перед місцевими виборами вони хочуть подобатись людям і все відчинять, надають можливість ходити без масок, закриватимуть очі і не будуть бачити, що просто раптом в їхніх містах за день 200-250 дітей захворіли. Кінець цитати президента. Ну таке нормальне обурення в притаманному його стилі, мовляв, розбійники, що ж ви робите в країні карантин. Ну, якось дуже дивно насправді це виглядає, коли сам президент зараз відчайдушно їздить регіонами, порушуючи будь-які правила, закон, конституцію, як президент агітує на місцевих виборах за свою партію «Слуга народу», зібрання яких, знов ж таки, на загал, на очах усієї країни, проводяться абсолютно без дотримання норм карантину. Там маски 1 через 3, там ніякої соціальної дистанції немає. І все це абсолютно, я так розумію, сходить з рук. Якщо подивитися сьогоднішні рейтинги пана президента і довіри до нього. За іронією долі, до речі, саме у Хмельницькому 3 червня, де він сьогодні зробив цей спіч, президент особисто та його команда порушили карантин у кав'ярні. Пригадуйте, вони зайшли в 6-6 в кав'ярню, яка мала бути закрита, випили каву. На нього тоді наклали штраф, це було розпіарено Офісом президента, але суд не призначив покарання. Ну, бо президент у нас недоторканий. Але ж усі решта, депутати, члени партії на з'їзді, на всіх цих зібраннях зараз по регіонах, вони ж недоторкані. Ну, давайте якось будемо відповідальністю. То у нас таке враження, що одні права
для можновладців робити все, що завгодно, ну а для нас робити те, що нам дозволять. Ну, нагадаю, в Україні з початку пандемії на коронавірус захворіло 23 депутати Верховної Ради, котрі всередині зали, якщо ви звернете увагу на прямі трансляції, теж не дотримуються карантинних норм. І як вони потім, в принципі, можуть вимагати дотримання всієї країни, ну, залишимо за лапками в даному випадку. Школам з коронавірусного фонду, а ми перейдемо зараз до шкіл, який складає 66 мільярдів гривень, грошей не виділяли. Уявіть собі, 35 мільярдів з грошей, котрі в коронавірусному фонді віддали на дороги. Ну, здавалося б, блага справа, якраз під час карантину, напевно, є найнагальнішою. Тим часом прем'єр Шмигаль перед 1 вересня запевнив Зеленського, що школи повністю забезпечені захистом від COVID-19. А ось його міністр освіти, виконуючий обов'язки Сергій Шкарлет, заявив абсолютно протилежно. Мовляв, з коронавірусного фонду на освіту нічого не виділялось, і тому він дуже сподівається на залишки торічної освітньої субвенції в 3,3 мільярда, які розподілять на засоби захисту для шкіл. Тобто за півроку, відколи триває карантин, забули і в Міністерстві освіти, і в уряді, що 1 вересня розпочинається навчання, що ми входимо в навчання з максимальною кількістю хворих на ковід, що потрібно елементарно забезпечити вчителів і дітей масками, антисептиками, а потрібно передбачити доплати. Тепер Міністерство освіти на 9 день вересня вимагає в уряду віддати їм частину субвенції минулорічної, ну, тобто субвенції, яка мала би піти на інші освітні відповідно проекти, для того, щоб ці маски і ті дезінфектори мати. Я не знаю, в якій школі вчаться діти прем'єр-міністра Шмигаля, але ми отримаємо сотні повідомлень про те, що батьків змушують за власні кошти купувати 2 маски в день по 3 години на дитину і обов'язково дитині мати з собою антисептик, в іншому випадку цю дитину просто не пускають до школи. Я вже не говорю про оплату для освітян. Міністерство освіти розробляє зараз новий проєкт реформування оплати праці в галузі. Гарно звучить, правда? Хочуть доплату за престижні вчительської праці скоротити з 30% від посадового окладу до 15%. А надбавку за педагогічні ступені і звання взагалі скасувати. Ну, ви зрозуміли, звідки 3,3 мільярди будуть знаходити. Не з фонду ковід, де ці 65 мільярдів вже розписані, розпилені, поділені між тендерами, між своїми на дорогах, так? А просто забрати за престижність вчителя роботи, за його звання, тобто зменшити йому зарплати. І міністерство чесно пояснює, абсолютно відверто, що на збільшення зарплат вчителям немає грошей. Тобто на все решта є, а зараз, час пандемії, грошей немає і не чекайте. І підвищення, якщо її обіцяють, то погрожують і шантажують, що за рахунок скорочення шкіл відповідно кількості вчителів. Ось така зараз у нас є ситуація. Непередбаченість цього, безглуздість, халатність чи спеціально, тут відповідь потрібно шукати в словах прем'єр-міністра, який, нагадаю, 1 вересня щиро відзвітувався. Всі всім забезпечені. Ну, тобто, збрехав. Тобто, вкотре сподіваючись на те, що всі це подивляться. Тобто, мільйони батьків, вчителів, школярів, які зараз перебувають в навчальному процесі, так, мають повірити прем'єр-міністру, який, я так розумію, бере приклад з Зеленського, який записує свої відозики про те, що все нормально, гроші є, ви ж там не переймайтесь. Гроші є, масок нема, пане президент. От в чому проблема, насправді. Більше того, що не менше 20 шкіл вже з 1 вересня пішли на карантин через ковід. От в Запорізькій області через коронавірус самоізолювалися учні та співробітники 13 навчальних закладів. У Львові вже 4 школи, в Києві 2 школи та 20 класів. Отже, як хтось хворіє, він має вчитися дистанційно. Пригадуєте, березень, квітень, травень, дистанційне навчання. 700 шкіл торік взагалі не мали доступу до інтернету взагалі. Близько 9 тисяч навчальних закладів інтернет мали, але швидкість була менше за потрібну. 700 мільйонів у 2019 році виділили на інтернізацію шкіл, а це вже був новий уряд, абсолютно нових прогресивних реформаторів, які не спромоглися скористатися цим, як і не змогли використати 300 мільйонів на закупівлю навіть комп'ютерів. Ну,
тобто того, що є елементарно, зараз і дуже потрібно навіть для цього самого дистанційного навчання. Ну, ми прекрасно розуміємо, що ніякого навчання дистанційного для щонайменше 30-40% школярів просто не будуть. Вони будуть обмежені в своїх конституційних правах доступу до освіти. Тому що держава використала зі 700 мільйонів на інтернет, на комп'ютер, всього 14 мільйонів. Решта коштів, ну, напевно, знову ж таки, пішли на велике будівництво. У нас таке враження, зараз всі гроші йдуть абсолютно тільки туди. Я щодо правил ще хвилинку займу вашого часу. Щодо правил, які вводять в школу, вони абсолютно є абсурдні. Ви уявіть собі, що перевіряючи з управлінь освіти, перепрошую, будуть дивитися, чи діти дотримуються порядковості перебування, користування сходами. Коли одні йдуть, інші чекають, потім інші йдуть, ходять виключно по червоних мітках. Старшокласникам не дозволено ходити в столову. Беріть, будь ласка, їжу, але їжа, так і зазначено, чорним по білому, не має пахнути. Я не знаю, яка їжа не пахне, скажу відверто, який рівень запаху визначено в цій рекомендації Міністерства освіти, охорони освіти. І там ще є низка таких речей, які, в принципі, забезпечити в школі, від собі, ну, середня школа – це тисячу дітей. Як, в принципі, це можливо забезпечити, щоб не потрапити під пильне око інспекторів і штрафів, ну, напевно, абсолютно незрозуміло. Але, як все ж таки, насправді, зараз справи в школі, детальніша робота навчальних закладів, ми зараз обговоримо з директором столичної школи номер 210 Дмитро Ламза з нами на зв'язку. Доброго вечора. Дмитре, як нас чуєте? Вітаю вас. Добрий вечір, Україна. Добрий вечір, студія. Ви знаєте, карантин розпочався, як то кажуть, він йшов з 12 березня, але 1 вересня ми пішли до школи. Це дуже, такий, знаєте, важкий період для кожної школи. Просто сказати важке – це нічого не сказати. Ви знаєте, коли в рекомендаціях пишеться, технічний працівник має прибирати приміщення через там 2-3 години, да, дезінфікувати все, а її квадратура становить 500 квадратних метрів, ну, уявіть собі, жіночка, якій 60 років, має за день 3-4 рази прибрати, продезінфікувати всі парти, для того, щоб вона могла забезпечити виконання рекомендацій. Або, наприклад, питання, яке одвічно стосується зараз всіх, це розведення дітей. Група подовженого дня. Як ми можемо їх розвести, коли у нас немає на це можливості? Тому що за рекомендаціями має бути в групі 30 дітей. Рекомендації ніхто перероблювати не хоче. Тобто є нормативний документ, 30 дітей в групі, і тільки так має бути. Коли до міністерства зараз звертається, що робити, як можна посадити 30 дітей на групу, вони кажуть, директори все вирішать. Я кажу, я запитую вас, що мені зробити, як мені вчинити в цій ситуації? Тобто ніхто Дмитре, не відповідь не Дмитре, дає. Дмитре, перепрошую, скажіть, будь ласка, ну, ми зрозуміли, що МОЗ дав якісь оптичні рекомендації, і ви, в принципі, на свій розсуд, але і на вашу відповідальність. Це все покладається так, зараз, оскільки я розумію. Скажіть, будь ласка, дражливе питання. Маски, дезінфектори вам надали для учнів і вчителів? Місто Київ свої школи забезпечив масками, але, знову ж таки, не всіх вчителів, тому що їх немає для всіх. Дезінфікуючими засобами школа забезпечена, безконтактними термометрами, школа забезпечена. Зараз нам довозять, знову ж таки, щітки, але, знову ж таки, місто Київ. А якщо я подивлюсь зараз те, що мені пишуть люди, пишуть вчителі, у них навіть дезінфікуючих засобів не дають. Коли вчителька звертається до директора, а де можна подезінфікувати руки? А директор каже, не знаю, підіть свій візьміть засоб дезінфікуючий. Тобто ми зараз говоримо про те, що те місто, де нашкріп гроші, столиця – це є столиця. Тут більш-менш ситуацію зішкребли. Але знову ж таки, відходимо трішки від столиці, нічого немає. Інша ситуація. На дітей взагалі маски не виділяють. Дмитре, і ще взагалі коротенько, немає. Будь ласка,
ми почули вас. Дуже добре, якщо б вас почув пан Шмигаль разом з Зеленським, так, які один одному прозвітували про те, що все є. Ну, якщо сказали, є на відосик, значить є. То дивіться. Я особисто звертався до Міністерства охорони здоров'я, до Міністерства освіти, на всіх прямих ефірах прямо в очі запитував, що нам робити. А вони сказали, в рекомендаціях написано «виконуйте». Ну, добре? Виконуйте. Їжу перевіряйте на запах, я так розумію. Пане Дмитре, ще дуже коротко. А чи готові ви, в разі чого, бо така тенденція йде, що майже в жовтні, в принципі, можуть об'явити карантин по всіх школах, до дистанційного навчання, чи забезпечені ви відповідним інтернет-зв'язком, чи оплачений цей інтернет-зв'язком, і чи мають діти доступ, власне, до цих програм, там, Classroom чи Zoom, для того, щоб їх проводити? Моя команда і мій навчальний заклад готовий, тому що ми і в березні, квітні, травні все зробили можливо, щоб підготуватися. Але знову ж таки, є такі родини, які так і залишилися без інтернету, тому що в них немає можливості проплачувати той трафік. Залишилися вчителі без комп'ютерів, тому що держава не забезпечила комп'ютери, і вони мають думати, де брати, чи в школі просити на тимчасове користування, чи просити десь в іншому місці. Але ми прорахували з нашою командою всі варіанти для того, щоб забезпечити. Але знову ж таки, наголошую, цього немає ніде за Києвом, тому немає ніде. І ніхто цього не хоче чути. І спокійно говорять, ну ви ж не в селі. От і живіть себе в Києві нормально все. Це Дмитре, мені каже Дмитре, влада. Дмитре, дякуємо вам, що знайшли час з нами бути. Так зараз живе і в таких умовах зараз працює директор столичної школи номер 210 Дмитро Ламза. Ну, а ми переходимо з вами до наступної теми. Зеленський обіцяв зниження ціни на газ. Ну, минулого року так і було. Проте з липня тарифи на газ для населення почали рости. В вересні взагалі кубометр блакитного палива коштує вже майже 5 гривень. Але істотно відчути здорожчання нам доведеться під час опалювального сезону. Тоді додасться вартість за тепло. Давайте подивимося деталі в нашому невеличкому дослідженні. Ніколи не буде платити 50, 70 чи 80, не дай Боже, відсотків за комуналку від свого доходу чи від дохіду сім'ї. Це я можу гарантувати. Тут були аплодисменти, поки не з'явилися платіжки. З вересня газ для українців коштуватиме в половину дорожче. Тема, яка дуже сильно хвилює народ України. Коротше говоря, на те починається, на повний капець закінчується. Правильно. Тариф на комуналку. Насправді повний капець настав через рік, коли українці отримали платіжки із вищою ціною. А у «Слузі народу» взагалі сказали, що про зниження ціни на газ президент пожартував. Ну, щоб ви розуміли, цей жарт обійдеться нам у майже 5 тисяч гривень за тисячу кубометрів газу. В липні вартість блакитного палива для населення зросла на 7%, у серпні – ще на 9%, а у вересні – аж на 45%. Отже, за 3 місяці тарифи зросли на 61%. Пенсионерки Петровне стали приходить такие большие квитанции за отопление, что она смогла ими нормально заклеить окна. А остаточно сміятися, мабуть, будемо під час опалювального сезону. Бо зверху ще за тепло доплатимо. Тоді вже точно. На повний капець закінчується. Ну, тобто «Нафтогаз» перестав бавитися в захцянки і обіцянки Зеленського. «Слуги народу» взагалі сказали, що він пожартував і встановив нову ціну в вересні 2020 року. На путь після відповідних перемовин з МВФ, у них взагалі питання газу чомусь в нашій країні стоїть наріжним каменем. Отож, ми будемо платити за кубічний метр 4 гривні 70 копійок, а вже 16 вересня тариф на газ росте до 5 гривень 24 копійок за метр. Зате є свіжа ініціатива від влади. На тлі карантину, коли близько 1,5 мільйона, за найскромнішими підрахунками, людей сфери послуг, готельного, ресторанного, іншого, втратили роботу, а за півроку карантину втратили в тому числі і розтратили свої заощадження, вирішили забрати
понад 2 мільярди гривень із субсидії. Ну, тобто скоротити кількість людей, котрим зараз держава допоможе. І віддати, увага, це рішення відповідного профільного парламентського комітету, силовикам, МВС і Державному бюро розслідування. Тобто, очевидно, це останні в нас недолані інституції в Україні. Ось які дані приводить центр Разумкова, який провів відповідне опитування. 83% споживачів вважають, що на комунальні послуги для населення є вищими за їхню реальну вартість. Лише 10% українців підтримують підвищення тарифів. 10%, я так розумію, це працівники всіх газових структур разом з Нафтогазом на чолі з Коболєвим, а з його мільйонними зарплатами, взагалі хочуть, щоб тарифи були ще більші, а позек, очевидь, в цей важкий для всієї країни час, в них теж мільйонів не вистачає. 90% виступають категорично проти подальшого росту цін на комунальні послуги. Начхати, сказали як Зеленський, так і Нафтогаз. Пожартували, друзі. Але пожартували вони насправді з нами раніше. Коли вони розповідали про те, що, мовляв, дивіться, ми знизили ціну на газ, це була чистої води маніпуляція. Хто уважно дивиться на ті квитанції, які приходять за газ, особливо за користування газом, мабуть, звернули увагу, що від перестановки доданків сума не змінюється, тому що просто розбили графу на дві частини. Перша частина – це вартість газу, і вона дійсно там стала нижчою, а друга частина – це транспортування газу. Якщо ви складете ці дві цифри, то ви прекрасно зрозумієте зараз, що вам не лише не знизили ціну на газ, а в опалювальний сезон, коли буде пік карантину, коли буде пік економічних негараздів, коли буде пік безробіття і спроможності купівельної, купівельна дуже багатьох людей буде рівнятися нулю, на 46% оці всі дві складові, в принципі, і піднімлять. Більше того, вже 60 мільярдів українці заборгували за комунальні послуги. Ви ж розумієте, що через борги, і це зараз офіційні дані, опалювальний сезон у понад 60 містах вже під загрозою. Виходів бачить скільки. Нафтогаз говорить, ми будемо збільшувати тарифи, мовляв, ті, що вони платять, будемо компенсувати тими, хто платить. Таке розуміння, що нас не може дійти до 90% непроплат, і взагалі буде колапс, і невідомо, що в нас буде в принципі взимку, або піти своїм нормальним монопольним становищем, тобто відключити міста під час холодів від газу. Таке ми вже проходили, таке вже було. І головне, на засіданнях уряду вирішують будь-які питання. Одне з них ми будемо трішки пізніше обговорити, але не точно не питання того, а що зробити, де брати гроші на опалювальний сезон, як взагалі починати, як людям, і на що люди мають взагалі сподіватися. Нагадаю, офіційно опалювальний сезон починається 15 жовтня. Це, до речі, за 10 днів до початку виборів, якими зараз більше набагато переймаються у владі, ніж таким, на їх думку, напевно, банальним питанням, як збільшення тарифів там, чи подачі тепла. Ця тема буде нами ще відслідковуватися. Вона є надзвичайно важливою. Ну, а зараз ми перейдемо до наступної. Боротьба з кумівством у Зеленського закінчилася в перший день кадрових призначень. Щонайменше півтора десятка найближчих друзів та партнерів Володимира Зеленського прийшли загалом до влади. Але апогеєм стала пропозиція минулого тижня від президента призначити довічну стипендію його батькові. Її навіть розглянуло на засіданні Кабміну. Що з цього вийшло, дивимося в нашому сюжеті. Не переймайтеся. Можна ми відпочинемо. Кумівства у нас не буде. А привілеї для Зеленського старшого не кумівство? Президент намагався призначити батькові довічну стипендію у 2,5 тисячі на місяць. Це 30 тисяч на рік, 150 тисяч за 5 років і так далі. Питання було ключовим на засіданні уряду. Вніс його до порядку денного міністр Шкарлет. Він же розгляд і зняв.
Живіть на позитиві, перш за все. А тоді прем'єр Шмигаль почав виправдовуватися. Каже, список треба розширити. Закликав вищі навчальні заклади подавати ще кандидатів. Чому раніше такого заклику не було? Неясно. Хоча колектив Зеленського-старшого нібито вже неодноразово подавав його кандидатуру. Тоді Порошенко заважав. Тому, мабуть, настав час виправити несправедливість. І, можливо, до жовтня батько президента нарешті отримає заслужену нагороду. Ну, отже, абсолютно ніякого кумівства. При тому, що нині при владі, я вам просто нагадаю, такі люди. Сергій Шефір, давній товариш та бізнес-партнер Зеленського, співвласник студії «Квартал 95», нині перший помічник президента України. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який багато років товаришує з президентом, голова СБУ. Друг дитинства президента Іван Баканов, раніше був керівником ТОВ «Квартал 95». У заступники керівника Офісу президента в травні-червні 2019 року з «Кварталу» перейшли сценарист Ігор Костюк та виконавчий продюсер Сергій Трофімов. До парламенту потрапило мінімум 5 колишніх саме «кварталівців». Ну, актор Юрій Корявченков, Юзік, всі пригадують його, гуморист «Мама хохотала» Роман Грищук, співвласник ТОВ «Квартал концерт» Максим Ткаченко, піарниця Ольга Руденко, сценарист Олександр Кабанов. Ну, на додачу президент призначив сестру своєї сусідки, на яку записаний його маєток в Італії, керувати антимонопольним комітетом. І цей список можна продовжувати і продовжувати. Але ось, знаєте, ця от вишенка на цьому торті у вигляді пропозиції від президента Зеленського подати список на призначення довічної стипендії своєму батькові, пану Зеленському, вона насправді спершу викликала нерозуміння в суспільстві, а потім абсолютно природне обурення. Дивіться, питання в тому, там, чи заслужив він, чи не заслужив, мабуть, обговорити не варто. Може, і заслужив. Але в даному випадку, коли ми маємо ситуацію, про яку ми говорили з вами трішки раніше, з вчителями, яких хочуть забрати всі ці надбавки, за їхні звання, за все решта, вписувати в 5 прізвищ, а подали всього 5 прізвищ на довічну стипендію, ну, мені здається, трішки президент вже розгубився. Він вже не знає, що робити, і хоче показати, що все абсолютно так і має бути. Реакція прем'єр-міністра була взагалі фантастичною. Він, зрозумівши, що шквал критики одразу пішов, зняв з розгляду засідання уряду цей документ. Знаєте, з якою приміткою? Ви знаєте, ми не всіх врахували. Дійсно, 5 людей – це мало. Ми зараз зробили клич по всіх університетах. Нехай там ще будуть ще щонайменше 20, і от 25. Я так розумію, він сподівався, що серед 25 прізвищ, так, прізвище батька президента якось в цьому плані загубиться. Значить, щоб ви правильно розуміли, мова йде про стипендію, котра місяць дорівнює 2700 гривень, тобто 100 доларів на місяць. Ну, не така вже вона велика, і дійсно для допомоги науковцям такі стипендії варто робити. Але розуміючи, що ти є президентом, робити привілеї, а по-іншому воно і не виглядає, саме зараз говорить тільки про одне. Президент Зеленський перестав давно вже бути президентом Голобородьком. Абсолютно. Він забронзовів. Тому що обіцяти дітям віддати всі резиденції державні і потім зі своїми дітьми в одну з них переїхати – дивне рішення. Обіцяти відмінити кортежі і їздити як всі, і мати найбільший за історію українських президентів по кількості автомобілів кортеж, є абсолютнішим абсурдом. Звинувачити попереднього президента цілком чесно звинувачувати, природньо. В його поїздках на Мальдіви, а сам тишком-нишком в Оман теж рішення. Президент забронзовів. Влада для нього на сьогоднішній день стала більш цікавішою, ніж роль президента Голобородька,
його відомому серіалі. І з кожним наступним кроком він вводить себе в абсолютніший сунг-сванг і віддаляє від себе тих прихильників простого, хорошого хлопця, який от точно прийде, не з системи, і дійсно почне щось в цій системі робити. Ні, система вже дуже швидко опанована, його прибічниками тим паче, а от як само і яким чином вони зараз цю систему вводять в стан абсурду, ми з вами говоримо трішки далі. Ось іще низка цікавих призначень. В березні цьогоріч міністром охорони здоров'я, пригадуємо, був Ілля Ємець. Людина, яка в уряді Миколи Азарова за часів президента Януковича керувала системою охорони здоров'я. Наприкінці квітня головним митником країни зробили Олексія Любченка. Ну, людина, яка працювала заступником екс-головної державної податкової адміністрації з часів Януковича Віталія Захарченка. Відчуваєте всі ці нові обличчя? І от свіже призначення, просто карколомне, фантастичне і дуже показове. В кінці серпня на Одеську митницю посадили ще одне нове обличчя. Він керував митницею ще за часів Гороха. Знаєте, про кого це? Про Дениса Пудрика, нового очільника Одеської митниці. Якщо серйозно, то починав він розкрадати ще при Кучмі, а докрадав у Криму при Януковичі. Зараз же став новим обличчям нової влади. Пам'ятаєте обіцянку Зеленського? Ми будемо призначати нових людей. І це нове обличчя за часи своєї роботи простим митником встигло придбати квартири в Києві, Туреччині, Криму, Донецьку, ділянки землі, будинок під Києвом. Мабуть, заробив за боротьбу з корупцією на митниці. Пудрика люстрували у 2015-му, але в березні 2020-го при Зеленському його поновили. Ще й грошей зверху дали – майже 700 тисяч гривень з бюджету. Про махінації Пудрика за Януковича і забули. Правильно, чого згадувати, бо… У нас не всі люди, які були за часи Януковича, є людинами, є людиною Януковича. І дивіться, правду сказав. Пудрик не є людина Януковича. Він працював митником ще за часів Кучми абсолютно спокійно. За часів Ющенка працював. На яких таких митницях він не працював. Митник, вони тоді зарплату отримали офіційно приблизно $200. Має маєтки, кілька іномарок з готівкою і з банківськими рахунками. В нього все добре. Он держава зараз за вимушений п'ятирічний прогул влюстрованого митника. 700 тисяч йому ще додало до всіх тих статків. І ось це нове обличчя. Найкраще його охарактеризував Михайло Саакашвілі. Він став головою виконкому Національної ради реформ, який каже, що Зеленський робить абсолютно все правильно, але тут Міхо, ви знаєте, він не витримав. От я хотів би його дуже процитувати. Думаю, оця цитата повністю пояснює, що відбувається сьогодні в кадровій політиці Зеленського і його команди. Призначення цього типу на митницю – це стандартний старий феодальний інститут годівниць, який не має нічого спільного з державними інтересами. Скільки можна ходити по колу, пропонуючи одних і тих самих серед старих професіоналів в лапках і поглиблюючи корупційне коло? Скільки можна жертвувати власний національний організм і самознищуватися? Михайло Ніколозович, ви там ближче до пана Зеленського, ви йому цю цитату в ухо вкладіть, нарешті, тому що, в принципі, це призначення далеко не перше, і я так відчуваю, що далеко не останнє, але це вже насправді плювок тим 73%, котрі повірили в несистемних людей, котрі прийдуть, зроблять ці соціальні обіцяні ліфти, а в нас, дякувати Богу, 42 мільйони в країні, і можна знайти серед них порядних, молодих, перспективних людей, котрі нарешті почнуть виконувати ваші обіцянки, котрі ви давали нам всім. Обіцянки-цяцянки – це наша буде традиційна рубрика. Ми аналізуємо усі обіцянки перед президентом. Перед виборами та протягом перших 100 днів на посаді Зеленський дав українцям 180 обіцянок. За рік їх набігло аж 435. Такі дані порахували на порталі «Слово і діло». Ну і одна з головних обіцянок, пригадуємо, посадки. Друга весна минула, третю чекаємо, але їх досі немає. Детальніше розбирає наша журналістка.
весна прийде, саджати будемо. Таким було президентське гасло на виборах. І Зеленський не втомлювався це повторювати. Може, він мав на увазі картоплю, а не корупціонерів? Або весну через рік-два? Чому прошлою весною нікому не посадили? Так прошлою весною Рада ж була ще не наша. Ну, а зараз? А зараз Рада вже не наша. Навіть депутати з президентської фракції висловили претензії. Пане президенте, погодьтесь, ви не стали воювати з старою системою, ви просто з нею злилися. Вже зрозуміло, ще не буде ніяких посадок. У мене немає ніякої реакції на хабарників і зрадників. Дарма, бо суспільство чекає посадок, а садити ніхто нікого не збирається, хоч і обіцяли. Вони не йдуть заради збагачення, бо за це ми будемо саджати. Ну, давайте розбиратися, кого збираються саджати вже другий рік представники нової влади. Зеленський намагався уникати цього питання. Спершу йому заважав не його парламент, не його генпрокурор. Потім вони казали, ну, нам треба підготуватися, зрозуміти, це ж кримінальні справи. Ну, так можна було пропетляти приблизно рік. Тепер треба відповідати. Довго ламали голову і цитую Володимира Зеленського, котрий знайшли формулу пояснення непосадок. Тут треба нашим громадянам розібратися, чого вони хочуть. Тому що частина громадян кажуть, де посадки, і я цього теж хочу, і це обов'язково буде. Але коли я починаю комусь правоохоронці дзвонити і запитувати, де результати, ми обіцяли, то інша частина громадян починає казати, ти президент, це не твої повноваження, кликати до себе правоохоронців. Ну, відверто кажучи, отак, от м'яко кажучи, ну така от відмазка, ну от зовсім. Після особливо, коли, пам'ятаєте, вийде звідси розбійник, взяти телефон і сказати Баканову, другу своєму голові СБУ, ти там давай з тим чортом розберуся. Я знов, до речі, цитую президента. Якось от тут не складається, а людям, в принципі, все одно, станом на сьогодні, чи скористається цим правом президент, чи не скористається, вони абсолютно природні вимагають від нього результату. Результату нема. Його немає абсолютно. Тобто взагалі і геть. Ні колишньої влади, пам'ятаємо всі доленосні обіцянки на стадіоні, ні щодо вже нинішніх корупціонерів, котрі дуже добре сіли на різноманітні потоки. Ось сьогодні, от буквально сьогодні, на засіданні уряду розглядали, щоб ви думали, антикорупційну стратегію на наступні 4 роки. Ну, тобто до цього щось обіцяли, треба розглянути на уряді. Ну, все як старі брежнівські часи, так? І пріоритетні напрямки визначили сектор оборони, охорони здоров'я, суди, соцзахист та інші. Так от, вдумайтесь, урядовці вважають, що концепція допоможе зменшити корупційні потоки в цих сферах до 200 мільярдів гривень. Звучить? Ну, звучить же, 200 мільярдів гривень. На зараз дірка 300 мільярдів. Зараз знов позабираємо у тих всіх корупціонерів гроші, закриємо всі дірки, може і до МВФу не доведеться звертатися. І цю концепцію в уряді мають представити до кінця вересня. Якась дуже, напевно, складна концепція, на яку ще потрібно витратити місяць часу і бюджетних коштів всіх тих клерків, котрі це будуть представляти. Коли вони реалізують, взагалі не ясно, тому що сьогодні були основні положення прописані схематично. Ну, приблизно так, хто вкрав, того ми гроші заберемо, повернемо в державу. А тепер давайте проаналізуємо, що повернули в державу за перші півроку 2020 року. Завдяки діяльності НБУ бюджет отримав 1,5 мільярда гривень. Оце вже звучить. Так прозвітував директор відомства Артем Ситник. Ну, насправді такої суми не було, її не існує. За інформацією НАБУ, на боротьбі з корупцією заробили лише 689 мільйонів, майже втричі менше, ніж зазначив Ситник. Але Міністерство фінансів має тільки 48 тисяч гривень від антикорупційних органів. Тобто не тільки від НАБУ. Отже, разом економічний ефект склав приблизно 1,5 мільйона. Близько 0,1% від запланованого. Ну, ви приблизно собі розумієте. Так, в цей час на НАБУ, щоб ви правильно розуміли, було витрачено 3,5 мільярда гривень. Так, щоб їх не витрали, принаймні, це би можна було собі в позитив записати.
Тим часом Державне бюро розслідувань закрило кілька справ щодо ймовірних злочинів екс-президента України Петра Порошенка. Хто б в цьому сумнівався? Це взагалі окрема історія, до якої ми обов'язково ще з вами будемо повертатися у нашій програмі. Я так розумію, за корупцію колишнього президента, як обіцяв на стадіоні Зеленський, карати в принципі не збирається. Зато збирається карати свого однопартійця Гео Лероса. Після його вікоповного виступу на трибуні Верховної Ради, коли він якраз і дорікнув пану президенту щодо невиконання його обіцянок, відкрили кримінальну справу за несплату податків за 2018 рік. У мене просте питання. А як тоді Гео Лерос, який не сплачував 2018 році і пройшов перевірку, яку обіцяли «Слуги народу», потрапив до лав партії «Слуга народу», якщо він вже тоді порушував закон? Розумію, що це питання риторичне, тим паче, що Гео Лерос заявив, що президент дав команду протягом місяця взагалі його посадити. Слідкуємо за цією ситуацією. Обіцянки і цицянки обіцяю я вам, що середи. Ну, а загалом на критику, яка лунає з вуст журналістів, в офісі президента, та й сам він завжди каже, що їх найбільше цікавить думка людей. Що ж, сьогодні окремі думки щодо невиконаних обіцянок Зеленського саме від людей. Люди, відчепіться від мене. Я на стадіоні просто зачитав текст з бумажки. Я не знав, що то обіцянки. Обіцяв посадки? Отримуйте. Одна посадка в Буковелі, одна посадка в Омані. Яких вам ще посадок не вистачає? Так прожила цей тиждень країна. Ми уважно слідкуємо за подальшими життєвими звитягами наших можновладців, ну і нас з вами, простих смертних. З вами був Дмитро Добродомов. Побачимося наступної середи в етері 4-го каналу о 20:30. Залишайтеся далі, буде ще цікавіше.